Доброго і казкового вечора для тих, хто приєднався до вечірніх казок для дорослих. Сьогодні не як завжди, не о 22-й годині рівно, але ми таки виходимо в ефір. А бачите, все ж таки бувають технічні якісь складнощі, і всі ми люди, і такого уникнути важко. Вчора в нас був день народження Ханса Христіана Андерсена, і одна маленька дівчинка, Оля, попросила, щоб я прочитав її улюблену казочку. Як ви вже знаєте і бачите з опису, це казочка, яка називається «П'ятеро з одного стручка». Наголошую на тому, що у нас діє акція, крім того, що ви можете побачити в прямому ефірі, як варто тримати руки в чистоті, ви можете також замовити свою улюблену історію, власне, написавши приватно в директ ту історію, казочку, баєчку, яку ви хотіли би почути. А ми переходимо до історії. Ганс Христіан, Андерсен. П'ятеро з одного стручка. П'ять маленьких горошин жили в одному стручку. Вони всі були Вони всі були зелені, і стручок теж зелений. І тому вони були певні, що весь світ зелений, і це було цілком вірно. Стручок ріс, і горошини росли також. Вони добре пристосувались до своєї квартири, сиділи прямісінько в один рядок, одна за одною. Сонце світило на стручок і гріло його, дощ обмивав і робив його чистим. Всередині було дуже затишно, удень світло, уночі темно, як і повинно бути. Горошини все росли та й росли, і все більше та більше думали, треба ж було робити щонебудь. «Чи я назавжди залишусь тут сидіти?» – спитала одна. «Так можна й затвернути від довгого сидіння. Мені здається, за нашим житлом є щось особливе. У мене таке перечуття». Тижні минали. Горошини пожовкли, і стручок теж пожовк. «Весь світ жовкне!» – казали вони. І це було знову ж таки цілком вірно. Одного дня горошини почули, як їх щось штовхнуло в стручку. Стручок зірвали людські руки, і горошини потрапили з багатьма своїми товаришами в кишеню. «Ну, ми швидко будемо на волі», – казали вони і чекали, що ж буде потім. «Хотіли б я знати, хто з нас піде найдалі», – сказала найменша горошина. «Ну, це швидко виявиться. Хай буде, що мусить бути», – промовила найбільша. «Трах!» Стручок лопнув, і всі п'ять горошин викотились на світле сонячне сяєво. Вони лежали на дитячій долоні. Маленький хлопчик міцно тримав їх і казав, що вони саме згодяться для його пугача. І зразу ж він сунув у нього горошину і вистрілив у повітря. «Я лечу в далекий світ! Лови мене, хто зможе!» І з цими словами перша горошина зникла. «Я лечу прямо на сонце!» – сказала друга. «Сонце схоже на наш стручок, і це мені подобається!» І вона полетіла. «Поспимо, опинимось, де опинимось!» – сказали ще дві горошини і покотились по підлозі. Але й вони потрапили в пугач. «Хай буде, що буде!» – сказала остання, коли неї вистрілили в повітря. Вона залетіла в щілину під вікном однієї кімнатки на горищі – у м'яку землю і мох. В кімнаті на горищі жила одна бідна жінка, що вдень ходила чистити грубки, пиляти дрова та робити іншу важку роботу. Вона була сильна і роботяща, але дуже бідна. Дома в кімнаті лежала її єдина донька, підліток, тоненька і худенька. Вже рік, як лежала вона в ліжку і не могла ні видужати, ні померти. Умре й вона, як її маленька сестричка, сумувала бідна жінка. Хвора дівчинка лежала тихо і терпляче цілі довгі дні, поки мати ходила на заробітки.
Була весна, і якось вранці, коли мати збиралася йти, сонячне проміння пробилося крізь крихітне вікно і впало на підлогу. Хвора дівчина подивилася на вікно. Що там зеленіє?» – спитала вона. «Ой, он гойдається на вітру». Мати підійшла до вікна і відкрила одну половину. «Ах!» – сказала мати. «Це маленька горошина. Вона випустила маленькі листочки. Як вона сюди в щілинку потрапила? От і в тебе буде маленький садочок під вікном». Мати підсунула ліжко хворої дівчинки ближче до вікна, щоб дівчинка могла спостерігати, як росте горошина, а сама пішла на роботу. «Мамо, мені здається, я видужую», – сказала дівчинка увечері. «Сонце світило сьогодні мені так тепло. Подивись тільки, як виросла горошина. Я теж видужую і вийду на сонечко». «Якби ж то», – сказала мати, хоча сама не вірила цьому. Проте уткнула коло ніжного зеленого паростка маленьку паличку, щоб його не зламав вітер, адже він розбудив у її хворої дитинки бадьорі думки. Вона прикріпила до віконної рами ще й шворочку і протягла її до підвіконня, щоб гороху було дивитися, коли він полізе вгору. Щодня можна було бачити, як росте горох. «Подивись, на ньому вже квіти», – мовила жінка одного ранку, і в ній ожила надія, що її хвора дитинка зможе видужати. Вона згадала, як жваво розмовляла останній час її дочка. Сьогодні вранці вона навіть сама підвелася, сиділа на ліжку, дивлячись променистими очима на свій садок, що виріс з однієї єдиної горошини. Через тиждень хвора дівчинка вже змогла вперше простояти більше як годину. Щасливо грілась вона на теплому сонечку. Вікно стояло відчинене, і на дворі гойдалася в повному цвіті білорожева квітка горошку. Дівчина нахилилась і поцілувала ніжні пелюстки. Цей день був для неї справжнім святом. А що ж трапилось з іншими горошинами? Та, що полетіла по всьому світу і так гордо крикнула «Лови мене, хто зможе!», упала у ринву, там її клюнув голуб. З іншими двома сталося те ж саме, їх з'їв голуб, і цим вони принаймні дали користь. Але четверта, що хотіла жити на сонці, потрапила в стічний рівчак, лежала на дні, і тижні в брудній воді. Вона дуже набубнявила. «О, як чудово я поправилась!» – казала вона. «Я, мабуть, лопну, бо вже більше випити, я думаю, не може жодна горошина. Я найвизначніша з усіх п'ятьох сестер у стручку». І рівчак погодився з нею. А коло вікна кімнатки на горищі стояла дівчинка з променистими очима, щоки її були рум'яні. Вона склала ніжні руки над квітами гороху і весело дивилася на білий світ. Ось така проста історія, написана багато-багато років тому. Але чимось ця історія прикликається із нашим часом. Сонечко у нас є, зелень теж вже з'являється. А в мене за вікном вже такі величезні пуп'янки абрикосу. Кожного року я дуже люблю дивитися, як розцвітає абрикос. І цього року часу на те, щоб милуватися абрикосом, у мене буде величезна кількість. Звичайно, важко перебувати на карантині. Звичайно, важко сидіти вдома, але маленькі радощі нам, звичайно, дозволені. Тільки треба побачити ці маленькі радощі і, звичайно, тішитися, що ми є на цьому світі, а цей світ є у нас. На цьому прощаюся. Нагадую, що свої побажання ви можете писати в приватні повідомлення або під цим стрімом. На все добре, бувайте. Всього доброго. Бережіть себе і близьких, звичайно.